У Палаці культури і мистецтв відбувся благодійний концерт, який є частиною туру співачки Роксолани «Тримайся». У залі глядачі, а зі сцени лунає музика. Кожен тут прийшов зробити хоча б свій маленький вклад, аби допомогти нашим захисникам. Сказала «Я люблю», не сказано лишилась, не сказала «Люблю». Зі сцени Роксолана виконує пісні зі свого альбому. Чудові рядки лунали нашою українською солов'їною мовою. Також артистка виконала композицію, що вже стала неофіційним гімном війни «Ой, у Лузі червона калина». Унісон глядачі разом з Роксоланою виконували українські народні пісні. У залі присутні представники Збройних сил України та Національної гвардії, яким співачка приділила особливу увагу. Подякувала за героїзм та хоробрість, з якими ті щодня боронять Україну на фронті. Дякую, що підтримуєте наші Збройні сили України. Ви знаєте, що всі квитки, які продані тут, весь прибуток ми віддаємо для наших героїв, дівчат і хлопців Збройних сил України. У нас дуже багато представників Збройних сил України в залі. Давайте їм трішки овацій. Не лише Роксолана співала для мукачівців та гостів міста, а й вони самі створювали для себе та всіх присутніх справжнє свято. Роксолана з особливою чуттєвістю виконала народну композицію «Пісню про рушник», яку присвятила кожній українській мамі. Тій, що при надії, а особливо матерям військовослужбовців, які поклали власне життя у боротьбі за незалежність. Ти ночей не поспала, ти водила мене. Зі сльозами на очах глядачі слухали і композицію про дітей, що стали жертвами злощасної війни. Вони назавжди залишаться маленькими у пам'яті кожного з нас, співала зі сцени Роксолана. Відчув особливу атмосферу, що панувала у залі. Все переживання, що артистка намагалася передати у своїх піснях, торкнулося серця глядачів. Окрім лірики, Роксолана виконала й запальні пісні про окупантів, аби вкотре нагадати, що за всім сумом і жалем прийде радість. Радість омріяної перемоги. Буде з нами ясне, вічно тонула Москва. В той день, як кидали, горітиме вона. Ми без паніки будемо дивитися і дайкувати. Україна – синонім слова «перемога». Саме такими словами співачка підбадьорювала українців. Також на концерті виступив фіналіст «Голос України» Андрій Хаят. Закінчився концерт стоячи, із аплодисментами, під веселий і запальний хіт «Хто не скаче, той москаль». 2 години благодійного концерту від Роксолани пролетіли на одному диханні.